У нашій студії заступник директора Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького Любов Варюхіна та завідувач відділу обслуговування користувачів Наталя Морква. Я вас вітаю. Доброго дня. Ми чекали цілий рік акцію, яка називається «Миколаївська книга». Це не просто акція, це і театр, і бібліотека, і книга, і письменники, і література, і фотографія, і все, як то кажуть, в одному флаконі. Що цьогоріч на нас чекає у цьому тижні просто літератури і мистецтва? Ви дійсно, ви праві, Галино, так, це дійсно, квітень – це свято, і, по-перше, це свято Миколаївської книги, адже традиційно до Міжнародного дня книги та авторського права, який відмічається 23 квітня, у місті Миколаєві щорічно відбувається виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга». І в цьому році вона вже відбудеться у 16-й раз. Розпочинається вона завтра, 18 квітня, і триватиме цілих 10 днів до 27 квітня. Такої тривалої виставки за всю історію ще не було. Я також не пам'ятаю. Да. Мабуть, зазвичай десь в тиждень вкладалися. Да, да. Не вкладалися, хотілося ще, але тепер завершували за тиждень. Тепер точно так. Не вкладалися. Що чекає на відвідувачів бібліотек нашого міста? Не тільки вашої, так, а по всьому місту буде відбуватися заходи. Радують, що кожен рік площадки, творчі площадки книжного форуму, вони розширяються. І вже традиційно принимают участие в Николаевской книге члены Николаевской областной библиотечной ассоциации. То есть это областные библиотеки для детей, для юношества, центральная городская библиотека для детей, научно-педагогическая библиотека. В этом году принимает участие и принимает гостей книжного форума и научно-универсальная областная библиотека имени Гумилева. Также мы балуем Николаевский день тем, что встречи проходят не только в библиотеках, они проходят и под открытым небом. И в частности, гостеприимно встречает в этом году наш парк «Народный сад». Хочу додати, що традиційна виставка проходить під егідою Миколаївської облдержадміністрації, Миколаївської міської ради, а в цьому році один з заходів виставки підтриманий ще і за проєктом згуртування громади «Миколаїв Микола», який реалізується управлінням з питань культури та охорони культурної спадщини за підтримки Міжнародної організації з міграції. Саме ось такий цікавий інтерактивний захід «Буквест», а ми не вперше, бібліотека не вперше проводить ось таку гру, вуличну гру з елементами пошуку інформації у книгах. Ось такий квест, це вже другий за рахунком, відбудеться 22 квітня. І ми запрошуємо миколаївську молодь від 16 до 30 років. Ще можна встигнути зібрати команду, невеличку команду від 3 до 5 осіб, зареєструватися, взяти участь. Адже всіх учасників буквесту та переможців чекають цікаві і пам'ятні сувеніри, і подарунки. Тож запрошуємо, будь ласка, дзвонити за телефоном, щоб дізнатись додаткову інформацію 24-40-41, 24-70-28. А адреса бібліотеки, нагадуємо, де розташовується основна виставка, Потьомкінська, 143А. В цьому році 16 видавництв, 11 видавництв та 5 видавничих центрів вищих навчальних закладів представляють книги. Буде представлено близько 400 видань, із них 150 видань – це нові книги. Тож це велике миколаївське свято книги. І ми запрошуємо всіх городян відвідати це свято. І відвідати також ті творчі заходи, які супроводжують нашу виставку. Я не встигаю вам ставити запитання, які в мене з'являються. Давайте завершимо із квестом. Хто може взяти у ньому участь і як зареєструватися? От яким чином? І вже, скільки вже зареєстровано команд? Традиційно ми реєструємо до 10 команд. Це не більше 50 учасників, більше ми просто не можемо організувати гру, вона за масштабами розрахована на 50 учасників. Це
ну, 10 команд по 5 осіб. Запрошуємо ми миколаївську молодь, я як сказала, з 16 до 30 років. Ми трохи зменшили верхній віковий ценз, оскільки в 35 років, мабуть, вже дуже багато знають інформації. А наш квест присвячений саме знайомству з історією міста. І він розрахований по маршрут його розрахований на історичну забудівлю Старого Миколаєва. І саме з метою ознайомлення з історико-краєзнавчими відомостями про місто Миколаїв. І нам дуже б хотілося, щоб саме молодь дізналась більше про історію свого рідного міста. Зареєструватись можна, є спеціальна форма, можна зайти на акаунт Центральної міської бібліотеки на Фейсбуці, знайти, там розміщена наша інформація, на акаунт проєкту «Миколаїв Миколо», там теж є посилання. Тож запрошуємо або зателефонувати за тими телефонами, які я називала, я ще раз називаю 24 40 41 24 70 28 і дізнатись додаткову інформацію, як зареєструватись. Це буде цікаво. Тема – краєзнавство. Так, краєзнавчий, історико-краєзнавчий буквест. Миколаївський феномен, люди, події, факти. Отже, якщо навіть людина нічого не знає, то вона знайде підказки. Так, саме тому квест називається «Букквест». Підказка у книжці, саме в краєзнавчому виданні. Чудово. Які б іще заходи в рамках цього фестивалю книги можна було б зараз проанонсувати нашим глядачам? От на що б особисто ви пішли? Я, наверное, не могу быть объективной, потому что авторы, которые представлены или представляют свои книги, или творческие встречи, с которыми состоятся, ну, скажем, это составляет созвездие николаевских литераторов. Вот одни даже фамилии, вот мы взяли с собой афиши на встрече, то глаза разбегаются. Так, я підтверджу, я також вчора знайомилася із інформацією, очі розбігаються і хочеться бути одночасно в декількох місцях. Ну, если кратко, то, смотрите, можно поделить, что открывает вот созвездие наших творческих вечеров. То есть творческие вечера с авторами или памяти авторов, они, ну, составляют квинтэссенцию нашей николаевской книги. И, в частности, открывает николаевскую книгу «Вечер памяти» Андрея Антонюка. Как известно, николаевцы уже обратили внимание, в Николаеве сейчас проходит очень много встреч памяти этого великого художника. И мы не исключение. В день открытия выставки в 15:30 по времени у нас будет вечер-портрет Андрея Даниловича, который ведет заслуженная журналистка Украины Инга Эдуардовна Харжевская. И мы приглашаем друзей, почитателей творчества прийти на этот вечер. Будет много приятных моментов. На следующий день... Так, звісно, вот такая постать, яка, постать Андрія Антонюка заслуговує не тільки одного вечора, так, а заслуговує багато, великої кількості акцій, так, великого циклу заходів. І, здається, цьогоріч, так, рік Андрія Антонюка оголошено. До року вшанування. Це саме до року вшанування народного художника України. Так, и нашего земляка. Еще и приятные моменты, что у нас будет размещена выставка его художественных полотен, которые представляют частные коллекционеры. Также, можно сказать, в продолжение арт-сопровождения этого книжного форума у нас каждый год меняется или добавляется число наших участников. В этом году интересный компонент – выставка необычного творчества. Это детская художественная школа и пластилиновые картины под названием «Солнечный пес». А это яркие, жизнеутверждающие работы наших николаевских талантливых деток. Такие работы, зазвичай, неймоверные и викликают потужные, такие яскравые эмоции, да. Надыхают. Щось таке зробити не менш яскраве і не менш талановите, хоча не всім це може вдасться. Продовжуючи про творчі вечори, анонсувати творчі вечори, хочу звернути увагу, що саме два творчих вечора відбудуться до ювілею відомих миколаївських письменників-прозаїків. Один з вечорів – це вечір 23 квітня о 16 годині, присвячений ювілею Анатолія Андрійовича Малярова, відомого нашого письменника.
Мельника до його 85-річчя. Що цікаво, що саме в дні народження відбудеться цей захід. І ще одного відомого прозаїка, історика, журналіста Сергія Івановича Гаврила. 26 квітня відбудеться день народження ювілейний о 17-й годині. Ми запрошуємо також 26 квітня в бібліотеку на ювілейний вечір Сергія Івановича. Дуже раді привітати наших ювілярів і запрошуємо. І ще один вечір найпопулярнішого миколаївського поета Аркадія Сурова відбудеться у п'ятницю 20 квітня о 17-й годині. Це буде, я думаю, чудова зустріч, оскільки так, як читає свої вірші Аркадій Суров, мабуть, ніхто з миколаївських поетів не читає. Він захоплює своїм. Кстати, у автора вчора був день рождения, хто не успів привітати. Вітаємо нашого яскравого поета, нашу зірку яскраву, поетичну. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Всю інформацію можна знайти і на сайті бібліотеки, і у Фейсбуці. Вона постійно потрапляє на очі, тож неможливо забути. І можна подивитися ще раз у Фейсбуці наш ефір, власне. Але зараз, на жаль, у нас, на жаль, для ось цієї нашої розмови, у нас телевізійні новини Миколаївщини. Тому я дуже дякую за те, що ви знайшли час. І напередодні такої важливої акції в нашому місті, напередодні цієї виставки, ви завітали до нашої студії, щоб представити такі прекрасні заходи. Я думаю, що городяни залюбки до них долучаються, як завжди, і підтримують і книговидавців, і наших авторів, і наших бібліотекарів, усіх організаторів і учасників акції. Дякую вам. Дякуємо вам. Дуже признательні за приглашення. Тож запрошуємо всіх. Дякуємо.